Мій коханий, я дуже довго намагалася згадати наше перше знайомство, перші погляди, перші слова, що були сказані одне одному. Але не можу. Не можу згадати не тому, що це неважливо, а тому, що ми з тобою знайомі все наше свідоме життя. Адже наші батьки товаришували вже давно. Ти для мене завжди був зірцем справжнього чоловіка. Мужній, красивий, впевнений у собі. І я навіть уявити тоді в дитинстві не могла, що колись ми будемо разом. І що навіть ти станеш моїм чоловіком. Кожна дівчина, згадуючи свій перший поцілунок в житті, зазвичай дуже погано пам'ятає образ того хлопця, з яким він відбувся. Але в мене зовсім інша історія. Адже мій перший поцілунок в житті був саме з тобою, з тим, кого я сьогодні називаю «мій чоловік». І хоч я не пам'ятаю саме день нашого знайомства, але я дуже чітко пам'ятаю зародження та початок наших стосунків. Я тоді приїхала з Києва і випадково зустріла тебе. Падав несамовитий дощ. Я була на величезних підборах разом зі своїми однокласницями, а скрізь були калюжі та болото. І тут з'явився ти. Я, як зараз, пам'ятаю, що ти був на своєму хайлюксі і по-джентльменськи запропонував підвести. Ось тоді я відчула величезну симпатію, хоча намагалася не подавати вигляду. І вже за кілька днів, коли я була в бабусі, ти приїхав до мене з букетом білих троянд. Ось тоді я зрозуміла, що закохалася. За весь час, що ми були разом, було незліченно багато уваги та турботи з твого боку. Наші пригоди та вечері, наші свята та поїздки на море. Пам'ятаєш? Коблево, Єгипет. Я назавжди запам'ятаю це літо 2020 року, а саме 17 липня. Адже саме в цей день ти запропонував мені руку та серце. Ми зібралися великою компанією друзів в грузинському ресторані «Чача». Адже за твоєю легендою, один з наших друзів мав робити пропозицію своїй дівчині, а ми всі мали його підтримати. Ми зібралися, та я помітила, що ти дуже нервувався і навіть нічого не їв. В мене невідомо чому. Також тремтіли руки і шматок не ліз в горло. Я намагалася себе якось заспокоювати, а чи пропозиції робитимуть не мені? Тоді ж чому в мене таке хвилювання? Ведучий розпочав програму і рушив до нашого столу, де сиділи ми всі з друзями. Та раптом мікрофон дають в руки саме тобі,
а не тому приятелю, який мав робити пропозицію. Я почала нервуватися ще більше. А ти також тримав тремтячими руками мікрофона. І тут ти мені освічився та зробив пропозицію стати твоєю дружиною. Звісно, я погодилась, тому що дуже тебе кохаю. Ромочко, я хочу, щоб цей наш сьогоднішній день, 7 листопада 2020 року, ми запам'ятали на все життя. І в цей день я хочу сказати тобі, що для мене ти справжній чоловік, захисник, коханий, найкращий. Я дуже кохаю тебе і вдячна долі та твоїм батькам за те, що вони виховали такого сина. Ти – моє життя.